24-му продовжує програма «Часопис», де ми висвітлюємо найважливіші події, які сталися в нашій країні протягом цього дня. Мене звати Анна Тішко, саме розпочинаємо. 7.00, становище на сході. За добу на Донбасі терористи випустили понад 30 мін. Загалом збройні формування Російської Федерації 9 разів порушили режим припинення вогню, повідомляє прес-центр операції Об'єднаних сил. Гатили заборонено мінськими домовленостями зброї. Найгарячіше було поблизу Водяного. Два обстріли зафіксували поруч з Авдіївкою у районі населеного пункту Красногорівка та поруч з Пісками. Сьогодні терористи двічі обстріляли позиції українських захисників. Бойових втрат серед наших військовиків немає. Також, за повідомленням штабу операції Об'єднаних сил, українських військовиків на передовій почали тестувати на коронавірус. Наразі випадків інфікування не виявили. Днями на передову доправили 1000 звичайних тестів та 100 швидких. Зразки армійців спецтранспортом доставлять до Києва для дослідження. Результат дізнаються вже за день. На ізоляції перебуває 145 осіб. Кількість особового складу, у яких закінчується термін ізоляції у найближчі 5 діб, складає 48 осіб. 9.50. Смертельна автотроща. На трасі Київ-Одеса зіткнулися вантажівка і два автобуси. Двоє водіїв загинуло на місці. Ще четверо людей постраждало, повідомляє прес-служба надзвичайників. Згідно з інформацією, зіткнулися вантажний «Мерседес» та два автобуси «ПАЗ». Чотирьох постраждалих рятувальники деблокували з понівечених автівок та передали працівникам медичної допомоги. 9.55. Контрафактні ліки. Працівники Служби безпеки викрили злочинне угруповання, яке займалося виготовленням і продажем контрафактних ліків по всій країні, повідомляє прес-центр СБУ. За даними слідства, незаконну схему налагодило кілька мешканців Харкова, а також один із приватних столичних дистриб'юторів лікарських засобів. Від 2016 року ділки організували кустарне виробництво препаратів, які застосовують для лікування пацієнтів із захворюваннями ендокринної системи, а також знеболювальних засобів. Цех, де відбувалося виготовлення підробки із сировини сумнівного походження, вони облаштували в орендованому приміщенні у промисловій зоні Харкова. Збували фальсифікат під виглядом продукції відомих вітчизняних виробників фармпрепаратів через інтернет-ресурси та аптечні мережі. За попередніми підрахунками, щорічно ділки реалізовували підробки в середньому на 15 мільйонів гривень. Трьох фігурантів справи, зокрема і представника фірми-дистриб'ютора, правоохоронці затримали в Києві та Харкові. Наразі тривають слідчі дії. 10.00. Догляд за улюбленцями. Кабмін скасував заборону на діяльність закладів ветеринарної медицини та торгівлю ветпрепаратами і кормами на час карантину у зв'язку з коронавірусом, повідомляє Держслужба з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Крім того, Кабмін зняв обмеження на торгівлю пестицидами та агрохімікатами, насінням і садівними матеріалами. Відповідне рішення уряд ухвалив на засіданні 25 березня. Зазначають, що зняття обмежень запобігатиме виникненню і поширенню інфекційних захворювань серед домашніх та сільськогосподарських тварин, а також спалахів хвороб, спільних для людей і тварин. А зняття обмежень на торгівлю пестицидами та агрохімікатами, насінням і садівним матеріалом сприятиме своєчасному проведенню весняно-польових робіт в Україні. 10.50. Незаконне виробництво. У Дніпрі СБУ блокувала підпільне виробництво контрафактного кальянного тютюну, повідомляє прес-служба силовиків. За даними слідства, група зловмисників виготовляла кальянний тютюн під виглядом відомого бренду. Підпільний цех вони облаштували в орендованому складському приміщенні на одній з міських промислових баз. Готову продукцію ділки продавали через інтернет. За попередніми даними, загальна вартість вилученої продукції та обладнання становить майже 8,5 мільйонів гривень. Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Тривають слідчі дії. 12.05. Лікування заражених. Мер Києва Віталій Кличко запевняє, що медики нададуть допомогу
всім інфікованим коронавірусом, незалежно від того, чи підписана декларація із сімейним лікарем. Про це Кличко заявив на брифінгові. Також, за його словами, ті, хто підписав декларацію з лікарем, можуть отримати ліки в межах програми, яку фінансує місто. Пацієнти, які не підписали декларацію з лікарем, все одно повинні отримати медичну допомогу терапевта, педіатра або сімейного лікаря за місцем проживання. Велика перевага у тих, хто підписав декларацію, зокрема права на безкоштовні аналізи. Бо кошти за це держава перераховує за програмою, гроші йдуть за пацієнтом. Ми повинні надавати медичну допомогу всім, у кого буде виявлений коронавірус. Якщо ви не підписали декларацію, а захворіли і звернулися за скаргою на високу температуру, тиск, сильний біль, лікар вас огляне, проконсультує, зробить тест та призначить однозначне лікування. В разі необхідності направить до одного з семи визначених лікувальних закладів. Окрім того, Віталій Кличко пояснив, для яких ВІП-пацієнтів готують особливі палати. Мер столиці твердить, вони тільки для перших осіб держави – президента, прем'єр-міністра та голови Верховної Ради. Ті, на випадок захворювання, повинні мати певні умови. Окремі палати, щоб поряд була державна охорона. Щодо депутатів і урядників, то для них таких палат немає. Нагадаю, напередодні журналісти «Бігос.Інфо» оприлюднили наказ Департаменту охорони здоров'я КМДА про умови лікування особливих пацієнтів. У документі йдеться, що в осіб з державною охороною мають бути певні вимоги до медичної палати. Зокрема, ізольованість від інших приміщень, площа щонайменше 13 квадратних метрів із затіненими вікнами. Палати повинні мати зручні комунікації з операційним блоком, діагностичним та іншим відділеннями. Також передбачена наявність окремого резерву лікарських засобів та розгортання окремих сестринських цілодобових постів у палатах або біля них. 12.10. Затримання шпигуна. Контррозвідка Служби безпеки викрила у Дніпрі колишнього працівника Міністерства внутрішніх справ України, завербованого російськими спецслужбами, повідомляє прес-центр. За даними слідства, під час візиту в Росію чоловік з власної ініціативи домовився з працівниками ФСБ і запропонував шпигунські послуги. Його завданням був збір відомостей про склад, дислокацію і озброєння підрозділів Збройних сил України на території Дніпропетровської області. Під час обшуків у квартирі зловмисника слідчі виявили докази шпигунства. Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Зловмисникові загрожує від 12 до 15 років за ґратами. 12.15. Контроль за карантином. Наступного тижня Міністерство цифрової трансформації України запустить мобільний застосунок для контролю за дотриманням карантину. Про це віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров повідомив у своєму телеграм-каналі. Він зазначив, жодного великого брата чи стеження за громадянами не буде. Обов'язковий контроль для хворих та добровільний для самоізольованих через зняття у випадковий період часу геолокації та Face ID також застосунок надаватиме можливість замовляти хворим продукти та ліки онлайн, повідомляти про стан здоров'я. І віце-прем'єр-міністр поточнив, що запустять і онлайн-платформу безоплатних послуг бізнесу. Сьогодні більшість соціально відповідального бізнесу пропонує багато безкоштовних послуг для громадян на період карантину. І у Мінцифри планують зібрати всі послуги на одній платформі. 13.00. Коронавірус в Україні. Перший випадок захворювання на коронавірус зафіксували на Чернігівщині у Борзнянському районі. Про це повідомили в обласній адміністрації. Про нові випадки повідомляють і на Вінниччині. Там коронавірус виявили в дитини. У столиці підтвердили ще 6 випадків зараження на коронавірус. Про це під час щоденного брифінгу повідомив мер Києва. За словами Віталія Кличка, це 5 чоловіків віком від 28 до 70 років та одна 35-річна жінка. Нині у столиці зареєстрували 40 випадків
випадків зараження. Вона вже наздоганяє Чернівецьку область, де 42 недужих. Станом на ранок в Україні було 162 випадки інфікування. Загалом п'ятеро людей померло. Останній випадок зареєстрований в Івано-Франківську. Там жінка займалася самолікуванням і запізно звернулася по меддопомогу. Коронавірусною інфекцією інфіковані 20 українців, які перебувають за межами території країни. На карантині в різних країнах знаходиться 160 українців і вже 6 українських громадян, як вже було вчора сказано, вони виздоровіли і одужали та повернулися до звичайного життя. 13.30 – затримання шахрая. Вимагав гроші за вигадані проблеми. На Сумщині правоохоронці затримали шахрая, який телефонував літнім людям і повідомляв їм, що нібито їхні родичі потрапили у ДТП. Від зловмисника постраждало літнє подружжя. Зсередини будинку пенсіонери віддали на нібито термінову операцію сина понад 20 тисяч гривень. Повідомляє прес-служба Нацполіції. За словами 82-річної постраждалої, в день на її мобільний телефон надійшов дзвінок від невідомого. У слухавці вона почула голос сина, який благав про допомогу. Наразі підозрюваний перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує до 3 років позбавлення волі. Я взяла мобільний телефон і син говорит это мне, что у меня произошло ДПС, что полностью отрублены ноги. Я не могу сосредоточиться, ничего, мне заколотило руки и ноги, я не знаю, что делать. И он мне говорит, мама, они к тебе придут, и чтобы ты отдала им все деньги. Машина з афористом була затримана на території Ямпольщини. У салоні транспортного засобу перебувало двоє. Таксист, який перевозив підозрюваного до Середнобуди, та 31-річний Шоскинець. Останній неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за злочини, пов'язаними з незаконним оборотом наркотиків та майновими злочинами. Під час огляду його речей у нього було виявлено та вилучено гроші в сумі 14,5 тисяч гривень та 28 тисяч рублів. Саме ті кошти, які останні забрав у потерпілої. 14.10. Навчання під час карантину. Навчальний рік в Україні закінчиться 1 липня. До цього часу, у травні або червні, учні повернуться до школи доопрацьовувати пропущений матеріал. Про це заявила виконувачка обов'язків міністра освіти і науки Любомира Мандзій. А зовнішнє незалежне оцінювання в Україні планують провести після 20-х чисел червня. До того часу учні матимуть змогу пройти пробне ЗНО. Пообіцяла посадовиця і збереження оплати праці освітян на час карантину. Всі педагогічні працівники на період карантину мають отримувати гарантовану середню заробітну плату. Міністерство освіти скерувало вже 3 листи на керівників відділів освіти, керівників управлінь освіти, на керівників закладів освіти, в яких роз'яснювало питання оплати праці педагогічних працівників і працівників під час карантину. 14.30. Фінансові махінації. Поліція викрила угруповання хакерів. За допомогою вірусу вони крали гроші, повідомляє прес-служба Нацполіції. За даними правоохоронців, фігуранти відстежували надходження значних сум на банківські рахунки підприємств. Після цього гроші перераховували на відкриті рахунки спільників. За попередніми даними, збиток, завданий юридичним особам, становить кілька мільйонів гривень. Правоохоронці провели 35 обшуків у Києві, а також Київській, Івано-Франківській, Закарпатській та Одеській областях, за місцями мешкання фігурантів і серверних приміщеннях. До проведення обшуків залучили близько 200 правоохоронців. За результатами вилучили комп'ютерну техніку, банківські картки, документи, засоби зв'язку та 2 автівки. Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
До складу групи входило 6 осіб, які раніше були засуджені за майнові злочини. Один із фігурантів, маючи спеціальні навики, здійснював масову розсилку електронних листів на електронні адреси бухгалтерів підприємств. Після того, як лист надходив на електронну адресу бухгалтера, бухгалтер завантажував собі шкідливий програмний код на комп'ютер, на якому було встановлено систему клієнт-банк. Отримуючи доступ, хакер мав змогу відслідковувати надходження значної суми коштів на рахунку підприємства та заздалегідь готуватися до вчинення злочину. Інші особи здійснювали відкриття рахунків, на які буде здійснено перерахування викрадених коштів та обготівковували їх на території міста Києва та Київської області. Наразі шістьом фігурантам кримінального провадження оголошено підозри у складі організованої злочинної групи у вчиненні тяжких та особливо тяжких злочинів. П'яти із ним обрано міри запобіжного заходу. Шостий фігурант перебуває у розшуці. 14.50. Бойовий арсенал. У Дніпрі оперативники карного розшуку виявили у квартирі арсенал зброї та боєприпасів, повідомляє прес-служба правоохоронців. За даними слідства, 55-річний місцевий житель зберігав у себе у квартирі 7 пістолетів різних моделей. Мисливську рушницю, 3 кілограми пороху, магазини до пістолетів та автомату, понад 7,5 тисяч набоїв та складові частини до вогнепальної зброї та боєприпасів. Чоловікові загрожує позбавлення волі на термін від 3 до 7 років. 16.50. Затримання підривників. Запорізькі оперативники затримали розбійників, причетних до підриву банкомату, повідомляє прес-служба Нацполіції. За даними правоохоронців, зловмисники в місті Енергодар пошкодили банкомат та викрали гроші. Фігуранти мали широке коло корупційних зв'язків. Двоє з них – колишні працівники правоохоронних органів. Ще один із них був у розшуку за скоєння низки тяжких злочинів. Поліціянти перевіряють причетність членів злочинної групи до скоєння аналогічних злочинів на території 4 областей України. Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. 17.00. Справа екс-міністра. Захист екс-міністра закордонних справ Леоніда Кожари, підозрюваного у вбивстві підприємця Сергія Старицького, каже, що його дружина зізналася у злочині, який стався випадково. Адвокати кажуть, 25 березня дружина Кожари Марина Козирот подала заяву про зізнання у скоєнні кримінального правопорушення, яке є казусом, тобто не залежало від її волі. Водночас прокурор заявив, що експертиза не виявила на руках Козирог слідів продуктів пострілів. Її причетність під час слідства перевіряли, але не підтвердили. Обвинувачення наполягає на версії, що чоловіки почубилися, потім Кожара дістав зброю, вдарив в неї Старицького в потилицю і вистрілив у голову. Через травму обличчя на суді колишній міністр був у темних окулярах. Нагадаю, вчора екс-міністрові Кожарі вручили підозру у вбивстві Старицького. У ніч проти 22 лютого в його оселі загинув підприємець Сергій Старицький. Попередня версія поліції була самогубство. Постріл здійснили з пістолета, зареєстрованого на екс-очільника МЗС. 17.30. План подолання недуги. Для подолання коронавірусу в Україні необхідно 165 мільйонів доларів. Таку суму озвучила Організація Об'єднаних Націй у своєму плані гуманітарного реагування щодо подолання пандемії коронавірусної інфекції COVID-19 в Україні. У ньому, зокрема, йдеться, що гроші мають залучити протягом наступних 9 місяців. Нагадаю, раніше стало відомо, що ООН виділить Україні 33 мільйони доларів на боротьбу з коронавірусом. Про це повідомив представник української делегації Олег Ніколенко –
За його словами, гроші підуть на реалізацію гуманітарних проєктів у східних регіонах по обидва боки від лінії розмежування. Зокрема, йдеться про установи охорони здоров'я, продовольчу безпеку та товари першої необхідності, людей похилого віку та людей з інвалідністю і шкільну освіту. Ніколенко заявив, що Україна стала єдиною європейською країною, яка отримає допомогу від ООН на боротьбу з COVID-19. На цьому в мене все. Мийте руки з милом та бережіть себе. А ЕТР на четвертому триває. Далі час новин. І, будь ласка, дивіться нашу наступну програму «Світогляд».